Киянка Яна Зайченко в Кропивницький центр адміністративних послуг з дворічним сином прийшла заповнити заявку на отримання допомоги. Дізналася, що тут працює кімната матері та дитини, де безкоштовно можна отримати речі для дитини. Два і один Кирил. День рождения було тут, два годика, да, синок? Нам дали памперси, влажні салфетки, сироп від кашля. Говорить, під час вторгнення російських військ найбільше хвилювалась за сина. Ми приїхали Пущеводиця та окраїна Києва 25 февраля. Тому що 24-го вже утром ми слышали, що в Гостомелі стріляють. Соответственно, ми ждали, може щось утихне. Не знаю, цілу ніч ми не спали. Були вже одягнуті, ждали, тому що страшно. Ми слышали, як танки проїжджають, і постійно були вистріли. Соответственно, ми дождались утра 25-го і уїхали. Тетяна Козирєва з сином приїхала з Харкова. Про кімнату матері та дитини дізналась від працівниці цього центру. У мене одна дитина, з нею ми приїхали сюди, бо не можна буде 9. Будемо зустрічати день народження вже в іншому місті на своєму. Тут ми вже 3 тижні. Сьогодні ми прийшли оформляти справочку в ОПО і дівчина Оля розповіла мені про дитячу кімнату. Линольний стільчик, спеціальний унітаз маленький для малесеньких діток. Тобто всі умови. Батьки з дітьми можуть тут взяти засоби гігієни та харчування, що надали благодійники. Привозять нам памперси, засоби гігієни. І відповідно, ми включаємо всі можливі механізми допомоги нашим переселенцям з маленькими дітьми. Їх сюди приводять, дають їм ключ, і людина приходить сюди. Чи батько, чи мати. Там батько передіває, звісно, мама груді кормить. Допомогу тут можна отримати один раз. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.